ну, це не виход з положення. А сіять треба вже максимум через місяць треба сіяти. І от кожне господарство, і ми в тому числі видумуємо щось якимись путями, ліземо в поле, нарушаємо техніку безпеки. Виходу другого в нас немає просто. Нам треба щось робити. І тому я прошу, просто умоляю, поможіть нам скоріше зайти в поле, скоріше розмінувати, хоча б якусь частину, хай не 2000 гектар землі зразу. Так, були в Граково, на під'їзді до Гракова фермери з Малиновки, два брати їхали по зерно і підірвались на міні. На цьому участку порядка 200 мін, точніше 199. У мене улыбка на лиці, от то, що і сподівання, і надія, щоб прийшли, щоб допомогли, щоб розмінувати. Зерно піде в порти, і ми почнемо платити людям орендну плату, заробітну плату, і почнемо жити.